100 днів, як в Україні йде війна. 100 днів, як Україна тримає оборону, захищає свою землю від свого агресивного сусіда, від Російської Федерації. 100 днів вже українські солдати воюють з військами агресора. І що я хочу сказати? У мене є канал, він російськомовний, і я його спеціально веду для того, щоб показувати іншу сторону, що у нас відбувається, правдиво показувати, що у нас відбувається в Україні з точки зору звичайної людини. Але з моменту початку війни на канал приходить дуже багато тролів і багато росіян. Я взагалі не сперечаюсь з кремлівськими тролями і практично не сперечаюсь з росіянами. Чому? Тому що, наприклад, всі знають Північну Корею, всі знають, що там диктатура. Всі знають, всі країни знають, всі люди знають, але всередині країни, в Північній Кореї, люди думають, що їхній Кім Чен Ін – це такий сонце ясний і найкращий, а що навколо – всі вороги і всі їм там заздрять і хочуть їх знищити. Та сама ситуація в Росії. За роки промивання мізків люди взагалі там думають по-іншому і вважають, що навколо всі, гівно, а вони дартав'яни. Їм наплювати, що весь цивілізований світ їх осуджує, на їх накладають санкції, що відомі актори, артисти, спортсмени і так далі, тому подібне, відомі люди благають, зупиніть війну, не будьте агресивною країною. Вони все рівно стоять на своєму, кругом навколо вороги, а ми хороші. Тому сперечатись з росіянами, щось їм доводити не потрібно. Час розставить всі крапки над «і», прийде час, вони все зрозуміють, можливо, а можливо ні, тоді їхні це проблеми, але в будь-якому випадку ворог буде розбитий, перемога буде за нами, слава Україні!